Не щастило Олі з чоловіками, з вигляду, ніби непогана молода жінка, але без блиску в очах, мала восьмирічного сина. З чоловіком розлучилася через те, що пив. Вирішила краще роститиме сина сама, аніж дитина буде рости в такій нездоровій сімейній атмосфері. Роботу мала непогано, працювала прес-секретарем у хорошій закордонній фірмі, але в житті було порожньо. 38 років мала, а все сама. Єдина радість і сенс життя синочок Назарчик. Дякувати Богу, мама була ще жива, вона була найбільшою підтримкою, завжди гляділа онучка, коли донька привозила його до неї в село. Інколи вона і сама приїжджала до доньки в міську орендовану квартиру. Все начисто там вимивала. Наготовувала цілий холодильник їжі, пересаджувала вазони. Одне слово, квартира після мами ставала, наче музей. А їсти готувати не потрібно було чи не місяць, бо ж і морозилка була забита зробленими маминими руками варениками, пельменями, чебуреками та й взагалі. Оля з мамою. Були чи не найкращими подругами. Ненька ніколи не корила своєї дитини, не вчила її правильно жити. Вона її просто любила. Але біда прийшла неочікувано. У матері Ольги діагностували ракову пухлину шлунку з метастазами. Лікарі давали мало шансів на життя. Надія все таки була, але лікування було дороговартісне. Коли Оля почула суму, Світ наче поплив перед її очима. Де ж вона візьме стільки грошей? Матір про хворобу знала, бо лікарі їй повідомили, а от скільки грошей потрібно, аби врятувати її життя, не знала. Та й воно на краще. А Оля ж вирішила за будь-яку ціну знайде гроші на лікування найріднішої людини. Сурогатне материнство, ось що мені потрібно. Молода жінка згадала, як її знайома зважилася на таке і тепер живе собі щаслива у власному будинку. Це був оптимальний варіант. Спочатку Оля планувала продати мамину хату в селі, плюс отримати аван за сурогатне материнство, це вже якась сума для початку лікування. Далі, якщо все буде добре, народить дитя – і отримає іншу половину суми. Виходить, і з мамою буде поряд із сином і дитину виносить в багатій бездітній парі, а за ці гроші врятує ненці життя і роботу збереже, бо піде у декретну відпустку. Оля вважала, що це ідеальний план. Мамі вирішила розповісти про свій задум, але коли буде вагітна, бо знала, не зрозуміє такої жертви з боку доньки. Вже за місяць Оля дізналася, що вагітна. За батьків дитини вона знала небагато, вони із США. Власне, спілкувалася Оля по телефону лише з чоловіком, батьком, тобто, звали його Стівен. Мовних бар'єрів у них не виникало. Жінка прекрасно володіла англійською, а він розумів та навіть міг спілкуватися українською. Бо його батьки українці. Саме тому маму своєї майбутньої дитини він обрав теж з України. А зі Стівеном Ольга на диво швидко порозумілася, навіть розповіла йому, чому зважилася на сурогатне материнство. Мовляв, аби на кону не стояло життя мами, ніколи б на таке не пішла. Але іншого виходу немає. Стівена дуже розчулила розповідь Олі, він без вагань заплатив їй аванс. Ба більше він висилав їй додаткові гроші, аби вона добре харчувалася, і суми переказів були значно вищими від обумовлених у договорі. А як же відреагувала мама Олі на вагітність доньки? Жінка, звісно, була шокованою тим, як взагалі можна за гроші виношувати дитину, а потім її віддати, ніби товар. Але вона прекрасно розуміла, чому донька зважилася на такий крок. Тому, коли донька з онуком спали, жінка всю ніч проплакала, сидячи і дивлячись на своїх найрідніших людей. А у спогадах, коханий, народження довгоочікуваної донечки, трагічна загибель чоловіка, життя промайнуло наче мить. Оля з уже добряче кругленьким животиком металася то у дитсадок, то в лікарню, де мама проходила черговий курс хіміотерапії. Лікування давало позитивні результати. А після народження дитини Оля планувала ще відвезти маму у клініку в Італію. Її вагітність протікала добре, мама одушувала. Стівен став її справжнім товаришем і підтримкою. Правда, тільки по телефону. Він планував приїхати лише після пологів забрати сина. А поки Оля радісно розповідала йому, яке жваве малятко борсається у животику безперестанку. Він дуже радів її розповідям і мріяв про день, коли нарешті візьме малюка на руки. Син, у нього буде син. Мама Олі померла у сні. Організм не витримав навантаження лікування. Так буває, це все, що пояснили їй лікарі. Від шоку в Олі на місяць раніше почалися пологи, точніше одразу, коли після похорону матері вона повернулася із сином у квартиру, де все ще ніби пахло мамою, її присутністю теплотою. Це все розривало їй серце. Як же тепер жити? О, Господи, впала вона на коліна. Мамі більше немає. Ця дитина в моїй тробі, яку я маю віддати. Але моя мама ніколи б не віддала свого дитяти. Боже, як тепер бути? Пологи пройшли успішно. Попри передчасність, малюк народився здоровий. Сина Ольги у цей час доглядала подруга, а Оля тішилася малюком, якого народила. Вона годувала його своїми грудьми і з острахом чекала того часу, коли його у неї заберуть. Її не тішили навіть гроші, які вона за нього отримає. Мами все одно немає уже. Навіщо мені гроші? А як мені жити, знаючи, що десь росте моя крихітка? Ці думки не давали їй спокою. Якось на третій день після пологів вона ніжно гладила малюка і промовляла. Ти дуже гарна, малятко, вибач, що мені доведеться тебе віддати. Повір, я б дуже хотіла бути поряд і бачити, як ти ростеш. Я б дуже хотіла бути твоєю мамою, але я не можу. По її очах потекли сльози. Серце болісно стиснулося, вона закрила лице руками і заридала. Жінка не помітила, що увесь цей час двері до палати були прочинені. І там хтось стояв і все слухав. Це був Стівен. Можеш, сказав він, увійшовши в палату, я хочу забрати тебе з твоїм сином і моїм, тобто нашим, до мене, у США. Моя дружина померла рік тому. І я вирішив, що одружуватися більше не буду, аби не зрадити її. Я кохав її понад життя, тому і вирішив, аби сурогатна матір виносила мені дитя. Я планував найняти няню, яка б допомагала мені ростити, коли син підросте, я мав розповісти, що його мама на небі і вона його любить і охороняє. Але я зустрів тебе і за весь цей час закохався у тебе. Мій син не повинен рости без мами, а я дружини уже не поверну. Вийдеш за мене. Оля не тямилася від щастя. Дякую, Боже, тихо шепотіла про себе. На мить їй здалося, ніби вона побачила свою маму, яка дивилася на неї, і радісно всміхала.